Поняночки. Тут уже не хлопцы. Хлопчики, человеки. Ladies and gentlemen. С гордостью представляю вам призера Кубка України, кандидата в майстри спорту з пауерліфтингу та стронгмену, гостя з файного міста Києва, Андрія Кудрявцева. Ваші оплески. Наступний наш учасник. Фіналіст Кубку України зі стронгмену, майстер спорту з пауерліфтингу, чемпіон України з пауерліфтингу та також багатьох силових змагань. Богдан Лук'яненко, ваші оплески. Наступний наш учасник, який сьогодні буде показувати свою силу, фіналіст Кубка України зі стронгмену, кандидат в майстри спорту з пауерліфтингу, просто бомбовий велетень, хлопець з високими показниками і великими перспективами, Криванко Віталій. Ну і легенда стронгмену України, хлопець, якого в федерації називають комбат, найдосвідченіший, не побоюсь цього слова, один з найдосвідченіших учасників, в принципі, в Україні, з якого, в принципі, починався цей рух в нашій країні. Ти ваші оплески, Олександр Комбат Писаренко. Вітаю вас всіх зі святом. Сьогодні ми покажемо вам коротеньку програму і дамо можливість всім бажаючим спробувати свою силу. Спочатку ми покажемо вам Є взяття ваги. Важкість цієї вправи полягає в першу чергу в урізний рекорд. Так, є взяття. Є два взяття. Є друге взяття. Шалена спека. Погано рахувала вагу 200 кілограмів. Є. Зафіксу. Два. 200-кілограмова кого-то вбігає над хлопцями просто як якась кушинка. Хочу попросити, можливо, є серед нас стронг. Давайте підтримуємо. Раз, два, три. І... є! Давайте ще! Раз, два. Є! Підтримуємо за хвачу до суча. І ще давайте четвертий, щоб ми вже так критика. Ваші оплески і спеціально для вас вирішили ходити у вашій команді. І кепки класні. І тепер ми поїхали. 365 кілограмів. Підтримуємо сьогодні. Є справжній інструмент. Оце лоча бензопила ваша. Нею можна пиляти іграшки, можна пиляти вазонки, можна подарувати. І головне, що ви завжди будете пам'ятати, що
вояж, класний крутий пацан. Ваші області Василь! Ваше, будьте сильними і запрошуємо всіх бажаючих до фотосесії з нашими сильними хлопцями. Ви також приходьте до...